Я хотів би, напевно, почати з того, що, ви знаєте, от трошки дивує реакція, що після цих двох вбивств Калашникова і Бузини, зараз багато в кого така риторика, що от, почалися вбивства, треба припиняти, почалися. Та, шановні, у нас уже півтора роки, фактично, ми знаходимося в стані війни. Я навіть кажу не тільки про війну на Донбасі. Фактично, з Майдану почалася, коли почали вбивати людей. І на цій війні загинули вже тисячі людей. І причому з українського боку загинули, напевно, найкраще серед всіх нас. І ми зараз обговорюємо людей, ну, я не збираюся там, знаєте, глумитися, я вважаю, що це не по-чоловічому там, ну, робити якісь там, ну, такі от там різкі заяви в цій ситуації. Але я кажу відверто, які я не лицемір. Ці люди були ворогами України. Вони займали свідомо, вони свідомо стали на бік зла, вони свідомо стали на бік ворога. Вони робили і були солдатами в цій війні, інформаційними солдатами, а це, ну, конкретно Бузина, а це набагато серйозніше, навіть, ніж просто солдат з автоматом, тому що основна війна йде за мізки. Хто убив і для чого убив? Для цього треба зараз проводити швидке і абсолютно об'єктивне розслідування. І дійсно, це має бути публічно відкрите для всього суспільства. Це важлива інформація, яку всі повинні знати. Але в цій ситуації я проти фальшивого моралізаторства. Я просто розумію, що, на жаль, але не Україна розпочала цю війну, проти нас розпочали цю війну. Очевидно, що можливо і варіант такий, що дійсно їхні хазяї подумали, що зараз мертві, вони будуть для них корисніші, ніж живі. І саме таким чином з ними поступили. І це все має бути розслідування. Але так само ми маємо зараз розуміти одну важливу річ. От уже говорилося про злочини на Майдані, говорилося про звіт Ради Європи. Ну дійсно, пройшов рік і два місяці, ну а абсолютно нульовий прогрес. Більше того, якщо ми візьмемо ситуацію от з тим же Калашниковим. Калашников, ну, на відміну від Бузини, який там книжки писав і статті, Калашников – це людина, яка безпосередньо організовувала антимайдан, з якого почався сепаратизм в Україні, з якого вийшли бойовики, які вбивали людей. Ну, він ні разу за цей рік не був на допросі. І за рік і два місяці ним не зацікавилися ніякі правоохоронні органи. Він, більше того, я коли взнав про те, що його вбили, для мене було новиною, що він весь цей час в Києві жив. Я думав, що він або в Криму, або на окупованих територіях там інших, або вже десь в Росії сидить. Тобто виявляється, що так ішли розслідування злочинів, що навіть не допитали одного з головних фігурантів. І отут якраз є така проблема, що оскільки за цей весь час не покарано... Антон Геращенко, я вам напомню, після смерті, правда, читався, що збирались. Ну, да. Так от, 30 секунд я хотів би закінчити. Якщо у нас сьогодні не покарано за цей більше, ніж рік, ні один злочинець, який вбивав людей на Майдані, ні один покидьок кривавий з режиму Януковича, то це і створює, на жаль, таку атмосферу в суспільстві, коли і такі провокації можливі, і можливі і навіть якісь ексеси з боку, ну, скажімо, налаштованих людей. Це теж. Тому що дійсно, якщо не карає суд, я за те, щоб карав суд. Я за те, щоб все було по закону. Але має нарешті початися в країні якесь, ну, власне, покарання для злочинців. Має бути розуміння, що це має колись настати. І тому сьогодні це завдання номер один. Швидко проводити і розслідування цього всього, але і почати, напевно, з розслідування Майдану і довести до кінця ці справи, нарешті покарати винних цих злочинів.